I know you're obsessed with him. No, you're wrong. I like him. Доторк темряви і гра долі. Огляд книжечки. Ці дві книжки є частиною серії про Аїда і Персефону. Але там написано Гадес. Okay, fine, I'm cool, I'm fine. Коротко по сюжету. Персефона, донька Деметри, як і ми звикли за грецькою міфологією, дуже просила матір позичити їй силу для того, щоб вона могла видавати себе за смертну і вступити в університет і жити більш-менш смертним життям. То Деметра погодилася, і Персефона, роблячи вигляд, що вона звичайно смертна, вчиться на журналістику, планує стажуватися в одній із журналістських компаній, має найкращу подругу, знімає з нею разом житло. Все чудово, все прекрасно. Там, де вона живе, і будь-яке інше місто в Греції, там живуть люди, і вони в курсі про те, що існують боги. В даній серії, в даному сюжету, боги не є якимись істотами, які ніяк не контактують з людьми. Вони мають свої бізнеси, вони мають свою роботу, вони мають якийсь вплив на людей. Тобто люди живуть і вони знають, що десь тут живе Бог, десь тут Бог має клуб, казино, кафе, ресторан, будь-що. І з самого дитинства Деметра вчила Персефону, що найгірший із богів – це Аїд. І вона дала їй декілька умов перед тим, як відпустити її в світ смертних. Те, що вона тримається подалі від богів, будь-яких, але в першу чергу подалі від Аїда. Персефона тримала слово матері, але все ще їй було дуже цікаво, чому ж всі так вважають про нього. І в цілому його особистість була їй дуже-дуже цікава. І ось так стається, що в один день, коли її все ж таки приймають на стажування, її найкраща подруга вирішила запросити її відсвяткувати в один нічний клуб, який всім було відомо належить Аїду. Персефона чула, що Аїд займається тим, що складає угоди і контракти зі смертними. І вона доволі сильно обурювалася, бо було відомо, що люди заключали контракт і отримували умови від Бога підземного царства, такі, які неможливо виконати. І найбільше вона і хотіла, і боялася зустрітися з цим Богом. В клубі так стається, що вона опиняється на другому поверсі віп-зали, скажімо так, в якій і заключають угоди. Персефона не знає, як виглядає Аїд. Піднімаючись на цю залу, чисто з любопитства і цікавості, до неї підходить чоловік. І запитує, чи грає вона, бо в цьому клубі зазвичай грали в покер, інші ігри і так далі. Але вона казала, що вона не вміє грати, і чоловік запропонував її навчити. І ставки, які він запропонував, це питання на питання. Виграє він, задає питання. Виграє вона задає питання. І в процесі цих комунікацій, ігор, вона розпитує його про нього. Паралельно вони згадують Аїда і каже, що їй не зрозуміло, чому цей Бог робить таке. Бо з ним же неможливо, мабуть, виграти. І чоловік погоджується і каже, що так, я завжди виграю. І вона розуміє, що вона зіграла за Аїдом. Вона налякана, розвертається і просто доїдрала. Але на наступний день вона розуміє, що щось не так, тому що коли вона хотіла в перший раз піти, і він її зупинив, запропонуючи все ж таки навчити грати, на руці залишився темний слід, який ніяк не можна змити, витерти і так далі. І вона розуміє, що цей слід залишив їй Аїд. Тому вона повинна повернутися в клуб і
змусити його стерти цей слід, тому що якщо матір, яка навідується завжди до неї, шпигує завжди за нею, просто кожен її крок відслідковує, дізнається про це, то їй буде непереливки. Вона приходить до Аїда, кричить на нього, возмущається, каже, зітрися. Але Аїд каже, не можу. Ми з тобою заключили контракт, і поки ти не виконаєш його умови, ця мітка не зникне. І Аїд запропонував їй такі умови. У неї є півроку, щоб щось створити живе в підземному царстві. Якщо вона не виконає ці умови, вона залишається з них в підземному царстві назавжди. І Персефона розуміє, наскільки для неї це неможлива умова, тому що, незважаючи на те, що вона богиня весни, донька Деметри, богині родючості, всі рослини, до яких вона торкається, вони гинуть, і в неї нема майже богічної сили. Але вона погоджується. І невідомо, як і чим це все закінчується. Ви спитаєте мене, це коротко по сюжету цих двох книг? Майже. Доторк темряви – це від особи Персефони. Гра долі – це теж самий сюжет першої книжки, але від особи Аїда. Перейдемо до плюсів і мінусів. З мінусів, що я можу виділити? Перше – це обкладинки і серія. Якщо зайти на Goodreads, то можна зрозуміти, що серія «Доторк темряви» і «Гра долі» – це дві різні серії від авторки. Так, вони пов'язані, але спочатку була серія про Аїда і Персефону, а потім була серія сугубо про Аїда. І коли я купляла книжки, я не розуміла, чому обкладинки настільки відрізняються. This is a work of art. This is bullshit. Тому Букшеф чомусь вирішив зробити це суцільною серією. І з одного боку це зручно, ми не чекаємо там друку іншої серії. Але так само, щоб зрозуміти, що чим як пов'язано, як читати, що до чого, це доволі прийшлось поднапружитися і зрозуміти. А тепер те, що мене бісить найбільше. Це переклад. Найбільше, що мене бісить в цьому перекладі, це ім'я Бога підземного царства. В цій книжці, в цьому перекладі, його називають Гадесом. Це формулювання ще зустрічалося в перекладі пристрастів Олімпу, Lore of Olympus, де вони теж його переклали як Гадес. Хтось може мені сказати, але це правильно, тому що у нас є англійське Hades, і за якимось новим правописом української мови ми H беремо як Г, тому що у нас є Гемінгуей, у нас є Гадес і так далі. Але що я можу сказати з цього приводу? Я розумію, що оригінал тексту є англійською мовою, тому для перекладу українською ми можемо вважати першоджерелом англійську мову. Але якщо поглиблюватися в цілому походженні імені Гадес, Аїд, то ми беремо перше джерело грецьку мову. Грецькою мовою він звучить як Адіс або Адісіс, що в перекладі означає Аїд, ще є версії Аїдос, Аїдоней, але ніяк не Гадес. Але звідки ж пішло це Гадес? Адіс, якщо більш-менш зрозуміло перекласти читання з грецької мови, буде звучати більш схоже як на Адіс, Адес, але А на початку йде як з придихом. І в результаті того, як грецьку мову намагалися латинізувати, то в латині вийшов Хейдес. Але H на початку латини завжди означало не Х, не Г, а звук придиху. І якщо навіть прислухатися до того, як англійці кажуть Hades, там ця Х не так яскраво виражена. Problem. Name is Hades, Lord of the Dead. Hi. І тому мене обурює цей переклад. Бо це, на мою суб'єктивну думку, не
правильно. Якщо навіть послухати, як кажуть на грецьких богів грецькою мовою, то там чітко можна почути, що вони кажуть «Адісіс». Ми не будемо рахувати, що грецькою Іракліс, а не Геракл. Це історія не про нього. Але, як приклад, у мене є ось це. Μακάρι, μακάρι. Αν υπάρχει ένας θεός που δεν πρέπει να τσαντήσεις, αυτός είναι ο Άδης. Να τσαντήσεις, αυτό να τσαντήσεις, αυτό εσείς. З іншого боку, що я можу вимагати від людини, яка перекладала цю книжку, якщо вона розкішницю перекладала як єство? З плюсів книжки це Аїд, Адіс, Адісіс, Айдоней, Гейдіс, не Гадес. Він, як і в будь-якій книжці, де є Аїд, один ходячий грінфлег. Та й в цілому, як можна не хотіти цього чоловіка, якщо він виглядає ось так? Аїд – це той тип чоловічого книжкового персонажа, який намагається зробити так, щоб всі думали, що він лихий, привіт, Ризант. Але насправді він не те, що сонечко і зайка, він просто ахуєнний. Перейдемо до головної героїні даної книжки. Персефона є стандартним прикладом будь-якого згадування цієї богині, що в переробках грецьких міфів, як і оригіналу. Тобто, що ми маємо? Вона здається доволі слабкою, милою, видною дівчинкою, яка, можливо, час від часу в себе не вірить, або плюс-мінус таке. І за лором, зазвичай, Аїд надає їй впевненість і силу. Що мені дуже подобається, що найкраще, що є в Персефоні, це те, що вона завжди відстоює себе. Можливо, частково через вплив Аїда, але все одно і її внутрішня боротьба тут присутня. Тобто це героїня, яка є сильна духом, і як би вона в собі могла не розчаруватися чи не вірити в себе, все одно в потрібний момент вона за себе постоїть. На прикладі її комунікації з матір'ю. Did Hades give you anything to eat before you left? Just some pomegranate. Pomegranate? How many seeds? Just 4. Hades has tricked you! Now you will have to spend 4 months of the year with him! Yeah, that's like the whole point. Щодо головного героя. Окрім того, що я вже сказала, що Аїд – це суцільний грінфлег, і нагадаю, як він виглядає. Він мені подобається в даній серії тим, що, по-перше, він дійсно не намагається, щоб про нього всі добре думали. Йому байдуже на думку інших і навіть на слова, які про нього кажуть. Єдине, що його турбує, це Персефона. Враховуючи, що він знав передбачення Моїр, мені подобається читати від Аїда, тому що це більше описує. Він і тут грінфлег, але ось тут це дуже мило, романтично, як він про неї турбується, як він про неї думає, це просто неймовірно. І що мені додатково подобається, своїм цим способом робити вигляд, що він поганий, він насправді розкриває багато всього всередині що смертних, так і Персефони. Тобто, враховуючи їх контракт, Персефона була впевнена, що він це зробив спеціально, бо він знав, що вона не вміє робити те, про що він попросив. Але, дочитуючи книжку від його особи і навіть від неї особи, ми розуміємо, що Аїд давним-давно бачив її потенціал. Tricked you? No, I saved you. Другорядні герої теж доповнюють сюжет. Вони його в даному випадку не рятують, бо сюжет більше все одно залежить від головних героїв, але в нас є 3 другорядні персонажі, 2 з яких мені подобаються, а 3 – це Деметра. Ще додатково до другорядних персонажів, які мене бісили, ми додамо Мінту. Деметра – це стандартний приклад богині родючості, матері Персефони, яка в кожному лорі, в кожному переробленні сука. Але ми зосередимося на позитивних другорядних персонажів.
І це Геката і Гермес. Перше, що мені подобається, це Геката, яка живе в підземному царстві за Аїдом. Вона займається допомогою тим, що судить душі. Вона вважається тут відьмою. І вона добре ставиться щодо Аїда, щодо Персефони. І в комунікаціях з Аїдом у них є свої дружні приколи і все таке інше. І в деяких сценах, коли я читала їх діалоги, мене це дуже тішило і гріло душу. І в якомусь сенсі мені це нагадало невеличкий канон дружби Джима і Двайта. You, sir. No, thank you. I never let anyone walk behind me. 7 out of 10 attacks are from the rear. Okay, well, that still leaves a 30% chance that I'll attack you from the front. Yeah, but it'll be easier to stop. I can always block the blow, or I can counter it. But Але коли у нас додається ще Гермес, це стає, не скажу, що прям дуже впливова трійка, але це стає більш комічно, тому що Аїд в комунікаціях з Гермесом, який начебто і йому допомагає, не скажу, що служить, але допомагає, і Геката, яка теж до нього чудово ставиться. Але моментами вони завжди можуть йому сказати, де він долбойоб, або підколоти, підстібати. І в моменті це виглядає десь ось так. I am the decider of us three! I decide! В цій серії, якщо ми рахуємо це як спільну серію, 7 книжок. Наразі видано офіційно 4 і 5 на передзамовленні у букшефа. Виходить, що залишається ще 2. Тому саму серію оцінити повністю я наразі не можу. Але самі книжки оцінити ми можемо. Я знаю, що наступні книжки в серії – це так само продовження цієї історії, але я роблю огляд на ці 2, бо тут завершена арка про те, як Аїд і Персефона побудували свої стосунки. Тут чудовий сюжет. Він не є мега оригінальним. Я не знаю, чи перероблювалася дана серія з фанфіків чи ні. Але сюжет насправді можна передбачити, принаймні, коли у нас вже є невеличкий плот-твіст, я розумію, як він закінчиться. І коли є персонажі, які, можливо, створюють проблеми Персефоні і Аїду, це одразу зрозуміло, хто це. Але мені подобається все одно побудова романтичних стосунків головних героїв, бо я дуже люблю цю грецько-міфологічну пару богів. Але враховуючи, що у нас є основна база переробки сюжету про богів, це сама грецька міфологія, то тут, по факту, більшість речей було позичено з основної міфології, тому і мені передбачити було доволі логічно. Але це не робить книжку поганою, це не робить книжку нудною. Я не можу сказати, що вона викликала настільки емоцій, що, типу, вау, 10 із 10. В мене викликало воно стабільне бажання дати Аїду. Але воно цікаво. Воно цікаво, воно не нудне, воно не крінжове. Там є непогані сцени сексу. І мені хочеться читати далі. Тому я можу поставити ці серії, будемо вважати це як пару, тому що по факту вони дублюють сюжет одна одної. Я поставлю десь 6-7 із 10. Мені не вистачило емоційної напруги, емоційної розрядки, і навіть моментами мега-романтичного умилення, але я отримала це в невеликих дозах для спокійного читання. Тобто це буде та серія книжок, принаймні ці перші 2, коли ти читаєш книжку, просто щоб розслабитися і просто щоб не напружуватися. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.